Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! В 7-му розділі книги «Приповістей» написано: «На мудрість скажи ти, сестра моя, а розум назви мій довірений». Мудрість у контексті цієї книги – це спосіб життя. Отже, коли Соломон закликає нас бути мудрими, він зовсім не обов'язково має на увазі розумові здібності або геніальність. З іншого боку, коли в Біблії говориться про розум, мова йде про розумний підхід до життя, здатність відрізняти хороше від поганого. Є безліч людей з вищою освітою і різними науковими титулами, але які не мають правильного розуміння у виборі способу життя. Вірш, який ми прочитали, робить акцент на силі волі. Мудрість як спосіб життя і розум, який допомагає розрізняти добро і зло, не успадковується генетично, але здобувається, коли живеш діючи розсудливо. Норберт Вінер, один з видатних умів нашого часу, американський математик і філософ, названий батьком кібернетики, написав, що наука є способом життя. Вона може процвітати тільки тоді, коли люди вільні мати віру. Це означає, що можна бути розумним в значенні великих розумових здібностей і розумним в значенні здатності розрізняти добре і погане, і, зрештою, що одне не виключає іншого. Невігластво не робить послідовників Христа більш смиренними чи духовними. Істини Божого Слова може найкраще оцінити інтелектуально розвинений християнин. Христа найкраще прославляють ті, хто служить йому розумно. Де знаходимося ми? Серед тих, хто володіє тільки розумовими здібностями, чи серед тих, хто вміє відрізняти хороше від поганого? Повноти життя не досягти тільки гостротою розуму, але якщо при цьому присутня ще й мудрість, тоді ми насправді розумні. Є багато людей, які вважають себе розумними, але насправді вони є лише такими в своїх власних очах. Надто багато у світі тих, хто прагне тільки дипломів і титулів, нібито від цього залежить повнота життя. Багато з тих, кого вихваляють за їх розум, насправді неосвічені. Не будемо помилятися, якщо наші інтелектуальні здібності є у нас без мудрості, то у нас насправді мало що є. Просіть у Бога мудрості, адже тільки Його мудрість зробить вас по-справжньому розумними. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу і наділив нас мудрістю. Допоможи, Господи, завдяки Твоїй божественної мудрості розрізнити, що є добре, а що є погане. І допоможи нам завжди прославляти Тебе і величати Тебе, адже це так важливо у нашому житті, щоби Ти, наш Бог, наш Творець, завжди був прославлений. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога мудрості, щоб вміти відрізнити хороше від поганого. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою цих уроків. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!